сейчас одне удостоверение покажу. Вот реально. Всі стоять, і я стану. Відзеркалення та того, що в голові в деяких наших громадян. І зараз із тебе вийдуть, і в тебе голови нема. Я не сиру, срать не собираюсь. І... Тут проблема не в паркінгі, а взагалі в воспитанні общества. Ну а що ж? Диви. Подивись, буква У. Я прав не нарушаю, та святой. Один кукушку ріхтуйте. А тепер пускай всі завідують. Друзі, всім привіт. Я вважаю, ми зараз перебуваємо в унікальному місті. От чесно, в унікальному. Ось так от, я вам потім його покажу. В 50-30 метрах паркінг гіпермаркета. Ми зараз неподалік метро Почайна. Що ми бачимо тут? Окрім знаку 3.34, стоянка-зупинка заборонена. Добре ще з тим знаком. Тепер я вам далі покажу. Дивіться от сюди. Люди не просто стають під знаком, вони стають на зелену зону, викочуючи її в лайно. От є категорія людей, які, видно, люблять жити в лайні. Ну, лайно – це їхнє природнє середовище. Тому цим людям сьогодні чисті наліпки, щоб, можливо, хоч трохи очистити їх від лайна. Друзі, це унікальний вид, унікальний, вірите? 50 метрів, я наголошую. Безкоштовний паркінг. Ви розумієте слово? Безкоштовний. І ось такий результат. Де пристроїтися? Вам підказати, де? Ви паркінг бачили, Ашана? Де паркінг? Я взагалі не звідси. Це виправдання. Це докорінно все пояснює. Я поїхав по навігатору, сюди приїхав, пройшовся, ніде не можу. Дивіться, і ви кажете, потрібно вимішувати зелену зону в лайно. Тримай. Нічого не кажу, що я не я 100% не прав. Ну, був би я місцевий, я б десь знайшов би. А де б мені припаркувати? Ви паркінг бачите ось за цим будинком? Не бачу. Якщо не бачите, вам треба подивитися, заїхати туди. Дружина подзвонила, ви під'їхали. Не стали в лайно висаджувати, садити дружину. Я вас розумію. Ну, а що ж? Якби я кажу, якби було це помістиво, щоб я знав десь тут пристроїтися, так. Да. Я приїхав туди, нема ніде. Хлопці, вибачайте, серйозно. Їдьте туди вже. Ну, ще 15 минут, я й забув. Скільки дивись ваш випуск, скільки мріяв вас нарешті зустріти. Дякую. Дякую. Друзі, хвилинка корисної інформації. У 2021-му понад 200 тисяч автовласників зекономили купу часу та грошей, оформлюючи свої автоцивілки правильно через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. А я хочу окремо нагадати, що зараз зовсім не потрібно їхати в страхове відділення, щоб оформити там страховку. Все це можна зробити самостійно, онлайн, впродовж 5 хвилин. Просто вказуєте параметри вашого авто, порівнюєте понад 80 пропозицій серед страхових по ціні, по відгукам або по необхідним опціям. Вибрали найкращу, оплатили карткою на сайті та отримали готовий поліс на емейл. Все. До речі, поліс автоматично з'явиться в базі даних поліції, в додатку «Дія» та в додатку «Hotline Finance». Економте свій час та гроші. Кому потрібна автоцивілка, оформлюйте на «Hotline Finance». А з моїм незмінним промокодом «НЕЛОСІ50» ви гарантовано дістанете додаткову знижку 50 гривень на будь-який поліс автоцивілки. Промокод та посилання, друзі, точно знайдете в описі під відео. Це ви запаркувалися? Скажіть, будь ласка, ви про паркінг Ашана щось знаєте? Ви ходити вмієте? Мені просто цікава ваша логіка. Ну, дивіться, ви заїхали на зелену зону. Мало того, що заїхали під знак «Стоянка, зупинка заборонена». Там знак «Стоянка, зупинка заборонена». Ось паркінг Ашана. Я вас приветствую. Красота. А теперь пускай всі завідують. Ідемо, ще один. То ще один під'їхав, він стоїть. Скажіть, будь ласка, що у вас з зором? Як у вас зір, мислення? Ну, тобто, якісь розуміння? Нормально. Нормально? Ви на водійські посвідчення складали іспити? Складав. Вам знак оцей щось говорить?
оцей круглий, там 3.34 називається, і стрілочки, стоянка, зупинка заборонена. Вам зелена зона щось говорить? Добре, я що, від'їжджаю. Паркінг вам щось говорить? Добре. Ось можете стати на паркінг. Добре, добре. Спокійно в своєму авті. Добрий день! Скажіть, будь ласка, ви пішки ходити вмієте? Там паркінг. 50 метрів, вам треба пройти пішки. Ви зелену зону навіщо викочуєте? В лайно. Вчіться розмовляти. Я вчуся. Я спокійно, я гучно сказав, щоб привернути вашу увагу. Гляньте, і пішов. На паркінг не зайде людина. Що, я йому буду терти дуже добре. Ідіть, допоможете розтерти. Я вам паркінг покажу, де. Ось за цим будинком паркінг, Ашана. Якщо ви не можете ходити 50 метрів, то ну, зверніться, я вам якусь підтримку дамо. Може ви людина якась хвора, може вам за кермо не можна сідати. Розумієте? Дарю. Так, близько не підходьте. Я? Так, ви. Я підходжу до об'єкта, підходжу до об'єкта правопорушення. Переїдьте на паркінг і постарайтесь ходити пішки. Хоч іноді. Це корисно для здоров'я. Болото. Болото вимішує. А тепер, друзі, я показую вам, скільки цим, я не знаю, як їх назвати, та людям, назвемо їх так, людям, які люблять лайно місити, так, своїми колесами, скільки їм іти до паркінгу, гіпермаркета, де 540 паркомісць, де завжди є вільні місця. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Три, 24, 25. Друзі, я нарахував 125 кроків. У мене крок менший за метр. 125 кроків, приблизно, ну, приблизно, нехай 100 метрів. 100 метрів. Подивіться, будь ласка, на ось цей паркінг. Тут завжди є вільні місця. 125 кроків ці люди не можуть пройти, бо вони, вочевидь, якісь інваліди мозку. Розумієте? Бо вони будуть вони хочуть жити в лайні. І потім розпитують у нас, кажуть, чому в нас в країні таке коїться? Тому що ви це лайно коїте самі. І з ними будемо боротися. Ходімо, візьмемо ще не. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що обов'язково для того, щоб щось завантажувати, розвантажувати, вимішувати зелену зону? Приберіть, будь ласка. Що прибрати? Приберіть, будь ласка, своє авто, яке порушує правила дорожнього руху. Розумієте? Паркується на зеленій зоні і вимішує її в лайно. Послухай. Я і бачу, я і слухаю, і бачу. А що ви? Ну що тут, це нема чим зайнятися. Кажіть, є чим зайнятися. Тому що такі, як ви, винищують. Скажіть, будь ласка, я вам зараз одне удостовірення покажу. Покажіть. І я хочу задати до вас одне питання. Що ви з мене хочете? Хочу від вас, щоб ви поважали на правила дорожнього руху. Дружок на ноль поїдь. Обосрись 10 разів, а потім будеш мене. А ви воювали? На нулі. Це твоя справа. Ну ви ж кажете. Твоя справа. Так ви ж мені радите я поїхати кажу, на нуль. Це твоя справа. Ви мені радите їхати на нуль. Для того, щоб стати розумним. Ну я ж вас. А, розумним, щоб паркуватися на зеленій зоні. Слухайте, ну я робоча людина. Ну вам не стидно. Ну вам не стидно бігати з камерою, як дитина. Боже. Ви. Знаєте, як казав один, кукушку ріхтуйте. Ясно. Я з ума посуду. Ясно. Пішохідний перехід, ось, дивіться. Ось пішохідний перехід, ось під'їхав. То чого ж ти під'їдь ось сюди, стань, перегороди всім рух. Все, і розповідай про розвантаження. Дивіться, замість того, гляньте, будь ласка. Все, своїм великим авто вимішує все і каже, все окей, мені можна. Нам можна йому наліпити наліпку. Як що роблю? Та як що роблю? Підказую вам правила дорожнього руху. Та як розгрузку діла, куди їхати? Куди їхати? Та от туди стати. Чоловік на роботі доставку. Чоловік на роботі? То це йому дає право на зелену зону? Вимішувати зелену зону? Стійте спокійно. Спокійно стійте. Питання. Ви вакциновані? Питання одне. Двічі. Двічі? Все, питань нема. Ну чим ви займаєтесь? Чим ви займаєтеся? Ви шукаєте популярність. Чоловік на роботі, за копійки пашу.
під'їхати не може. Де? Подскажіть мені, будь ласка, де я можу поставити тут машину? На паркінгу Ашана. Якому паркінгу Ашана? А як мені 30 кілограм занести? Так ви ж туди їх несете? А ти куди під'їдеш? Ви розумієте, коли людина тіряє людське, це вже, блін, ненормально, це шизофренія, ви розумієте? А посвідчення покажете? Не покажу. Так чого? Не покажу. Ну, ви казали, я покажу посвідчення, я думаю. Я не покажу вам нічого, бо ви бездельник. Знаєте, є таке? Ви займаєтесь херню. Ви успішна людина, яка вимішує зелену зону. Слухайте, це не моя машина. Я працюю кожен день водієм-вантажником. Що ви від мене хочете? І це вам дає право на зеленій зоні? Ви знаєте, ви больна людина. Аргументи скінчилися. Аргумента, коли треба вас туди, на Фрунзе 100, повезти. На Фрунзе 103? Да, 103. Та не 100, а 103. Да, да. Це херньою, це заболівання. А хто паркується на зеленій зоні? Слухай, ну де ти шукаєш, що ти? Ну давай, пішли, поможи мені однести, поможеш? Так ви ж вибрали. Поможеш мені однести? Я переїду, поможеш? Я поїду навіть туди зараз. Ви ж вибрали цю роботу. А ти що вибрав? Почекайте, я сподіваюся, не я вас змушував цією роботою займатися. Ви шукаєте популярності як дурачок. От я вам відверто можу сказати. Якщо ваші, от подивіться, ті ж самі сидіни, ми з вами сверстники. Але ви чим займаєтесь? Клоуном? Ясно. І зараз бігаєте. Покажіть. Що ви можете показати? Я знаєте, в мене є велика підозра. Ти попрацюй хоч деколи-небудь. Ти якусь пользу приносиш? Дуже. Яку? Приношу. Інформаційну користь. Яку користь? А ви знаєте, що кажуть один? А ти журналіст. Такої поддільної газети, блін, з дворового каналу. Думаєш, ти один вихований, в тебе освіта є. Та до чого тут освіта? Є, дивіться, люди можуть і без освіти. Ну ти мені, ну що ти мені об'ясниш? Покажи мені, де я можу припаркуватися. 30 кілограм мені треба занести. Запитайте в тих людей. Послухай, ти задавайся питанням тим, що ти продукуєш, блін, позитивне чи нормальне. Ти нічого не продукуєш. Чого ти? Піди воно зараз до цих доби. Зараз з того вийдуть і в тебе голови нема. Все буде. Думаєш, там хлопці тобі базарять? Що? Ти прибіг до роботяги, блін. Простого роботяги, ой, це я ми тут. Ми були під Верховною Радою 8 разів. Слухай, що? І та вам, не сміттіть. Ніхто не тикає, а ви тикаєте. А як? Ти до мене лізеш в моє приватне життя. Не я до не тебе. Ти. А це не приватне життя, якщо ти кажеш, що ти на роботі. Ти доросліше мене, син. А яка різниця на вік? Так. Яка різниця на вік? Дуже велика. Невелика. Дуже велика, бо ти не маєш поваги. Дивіться, послухайте, дивіться, давайте зробимо так. От ті, я кому нічого ви... не буду робити. Я хочу вам пораду дати. Я вам пораду дам. Ті, кому ви доставляєте, запитайте в них, чи організували вони вам це... під'їзд. Як вас звати? Пробачте. Костянтин. Вас як? Костянтин, мене звати Сергій. Сергій, пане Сергію. Можна я вас задам питання? Будь ласка. Одне питання. Будь ласка. От ви рахуєте, яка польза від того, що ви зараз робите? Я поясню. Чому ви не йдете до Кличка, до всіх інших і не кажете, яким чином використовується те, використовується це? Тому що вас там давно послали. Це французька контора, яка взяла це в оренду абсолютно законно. Абсолютно законно. Братан, поноси тону туди день і тону назад день. І всі питання з тобою. Добре, братан. Все, щасливо. Нічого ти не розумієш. Парад, байок. Парад якихось розповідей. Ніколи не замислювався, чому він так працює і чому він їздить, де немає під'їздів, чому він страждає. Все ялинки, новорічний настрій в людини. Новорічна наліпка йому за це. Друзі, день другий. Продовжуємо. І сьогодні у нас феєричні. Я просто не побоюсь цього слова феєричні. Подивіться, де він стоїть на зеленій зоні. Вимішує. А тепер давайте розвернемося. Ось так от розвернемося. І подивимося, скільки метрів до паркінга гіпермаркета. Скільки метрів? 20-30 метрів. Ні, йому треба втелющитися на зелену зону. Йому взагалі за це треба дві наліпки. Чесно? Самі напишіть в коментарях, що в голові в цих людей. В мене є підозра, зауважте. Ну я це не можу ніяк пояснити. Я намагаюся завжди зрозуміти, чим вони думають. В мене є підозра ось в це приміщення. Він приїздить, він з вікна, щоб бачити свою ластівку. Та заїжджай в паркан, слухай. В тебе ж, ну типу, джип, все. Ти паркан проламай, вікна заїжджай і все. В офіс, що ти соромишся? Тю, зелена зона, ну не по-пацанськи якось. Погнали наступних паркунів ганяти. При...
Так. Дивіться, будь ласка, людина собі знайшла паркінг. Розумієте? Все, він стоїть уже другу добу, уявляєте? На зеленій зоні. Ще одна, дивіться. Нещасна, знедолена людина. Ходити пішки людина не вміє. Ще один БМВ викочує зелену зону. Диви, як паркується. БМВ, дякую. Друже, а йдемо до нього. Ідемо, швиденько. Подивіться, будь ласка, що відбувається після ваших коліс. Подивіться, будь ласка. Вам не соромно? Извините. Ми вчора вам наклеїли ж на ліпку. Ви ж вчора тут стояли. Ні, я стояв там. Ну, я працюю тут. Вам наліпку наліпили? Так, я сіду зараз. Тримайте ще одну наліпку. А, так там ще є стара. Ну, да. Ні, я просто думав, що я тільки на бордюр заїхав. Це, дивіться, та послухайте мене. Так. Там знак стоянка, зупинка заборонена. Знаєте, що вони мені сказали? Я вони завтра самогубством. Я понял. Завтра вони вішаються. Хорошо, я поїду під Ашан. Все. А це ж складно одразу під Ашан? Ну, мені... Я привез... Груз, блін, извините мене, 4 банки. Привезли, вивантажуйте його. А? Привезли, вивантажуйте його. Де? Он там, вивантажуйте. Я вже вигрузив, так, да, все, я днес, так. Да, тобто да. Ви зараз нічого не робите і паркуєтесь на зеленій вот, зоні? От, я тільки що виїхав, вигрузив сюди. А нащо ви тут стали? Ну, неправда. А це ви вже другий день з нею їздите? А? Це ви з нею їздите? Я вже 10 років працюю. А з наліпкою їздите другий день? Так, да, так, да, так. Да. Ну, нет времени, чесно. Я працюю до 10 вечора, ну, блін, ну, нет, времени мені йо. Не паркуйтесь, будь ласка, все, на зеленій. Все, я від'їду зараз, да. Дякую. Нет времени, працюю, допоздна і так далі. Зате в нього є час вимішувати в багно зелену зону. Ходімо, ще один, друзі, багнист. Проводимо соціальне опитування, чи вмієте ви ходити пішки. Там є паркінг Ашана, 100 метрів до паркінга. Ви на зеленій зоні стоїте, вимішуєте зелену зону в болото. Ну, і разом з вами такі, як ви. Всі стоять, і я ставлю. Всі побіжать. І я побіжав. Не знаю, я... Всі стоять на паркінгу Ашана. Де є? Ось, за цим от будинком. Чекайте. Метрів 70. Виїжджаю на туди, так. Да. Так, і ось повертаєте. От за цей будинок повертаєте. Думаєте, я знаю, де тут яка зона. Але знаєте, напевно, що на траву виїжджати не можна, або на те, що колись було від трави. Ну, то покажіть мені ту зелену зону. Дивіться, тому що її викатали в багнюку. Ну, і тепер всі кажуть, що це не зелена зона. Ось за цей будинок, отак от виїжджаєте, повертаєте за будинок. Дякую, я не проти. Подивіться, будь ласка, на це, просто глянь на оце, глянь на ці шини, глянь на це. І ця людина, вона везе це лайно, вона вимішує, потім ти до неї підходиш, а людина каже, де тут зелена зона, в неї іконки. Вона каже, спаси і сохрани, пішки я ходити не вмію і не буду. Дивись, ще один наступний заїжджає. Я цьому спаси і сохрани, я йому буду добре терти. Уявляєте, болото приїздить і вимішує. Ну, тут Volkswagen наклеїть. Чорний? Чорний. А, це тяжко, яка стоїть третім рядом. Ну, стоїть з порушенням, Ми не можемо виїхати, скільки боремося, ми тут вже їх наставляємо, бачите. Ну, машини. Їм... Це правда. Так, дивіться, машині треба, щоб виїхати, їй треба зразу. Так. Вона ж не бачить, що інших так. Автівок. Ось знак стоянка, зупинка заборонена. Там знак стоянка, зупинка заборонена. Ось виїзд з прилеглої території. Стоянка, зупинка заборонена. Виїзд прилеглої. Ну реально, от як роз'їхатися автівкам? Сміттєвози заїжджають до Національної служби здоров'я України. І ці машини заважають. Також само вон на зеленій зоні біля М24 постійно ставлять. Дійдемо і туди. Та, винахідники насипали щебеня. Десь була зелена зона? Так, да, вона є. Дивіться, вона є. От реально. От саме, що ні на є. Слухайте, почекайте. Дивіться, це дуже просто. Яка є розшифровка цього слова? Ну якась, ну за щось ви мене маєте не любити.
за ваші дії. Чекайте, які? А чому вони? Чому вони на якогось образив? Я комусь нахамив? Ви портите імущество. Ходімте, я вам покажу. Ходімте, покажу, як є його. Закон. Є закон, а не А він працює? Так ви добивайте, щоб закон працював, а не от це самоуправство. А що будете робити ви? А що будете робити ви, якщо я буду добиватися? А що будете ви робити? Я добиваюся, а ви просто ерундой займаєтесь. Ви добиваєтесь, ви добились що? Розкажіть мені, чого ви добились? Я вам покажу, чого я добився. Я бачу, чим ви займаєтесь. Просто пачкаєте машини. Так, пачкаємо чи портим імущество? Це... Ви, скажімо так... Дивіться, пачкати – це не порча імущество. Хазяїна машини – матеріальні затрати. А хазяїн машини, який насрав на оточуючих. Визовіть поліцію, составте протокол і пускай його через суд накажуть. Поліцію... Як вас звати? Як вас звати? Неважно. Давайте просто з вами викличемо. Тут є закон, а не от це от ідіотизм. Просто ідіотизм. А ви такі сміливі прийти розказати, що ми кончені, а давайте, давайте назвіться. Що ж ви такі матьори? Тихо. Давайте. Дивіться. Просто я визиваю поліцію і займаюся ділом. Я беру лопату, я чищу проїжджу частину, яку комунальні служби не чистять. Ну я щось роблю, а не займаюся ерундою. Ви хочете сказати, що це ерунда? Да. А це не ерунда, я вам скажу. На це реагують служби. Мужики, хороше діло робите. Дякую. Спасибо вам Дякую. За ефіри ваші. Дякую. Ну скажіть, ну нормальні люди, паркінг 50 метрів. 50 метрів, вони на зеленій зоні. Згоден. Ну це нормальні люди. Ви там пройдіться, побачите. Пройдемося. Добре, дякую. Друзі, це фантастика. Дивіться, людина їздить. Це старе, старезне посвідчення. Ви знаєте, з якого воно року? Воно з 2010 року. Мені такі видавали, коли я працював на телецентрі. На колишній Мельникова, на Іллєнка. І людина, уявіться, їздить досі з ним, він впевнений, що це його має... І людина їздить і каже, так правильно, в мене ж посвідчення, я на зеленій зоні. Уявляєте, є ще люди, які такою ахінеєю займаються. Він, вочевидь, впевнений, що там, я не знаю, поліція його повинна буде відпускати, що, мабуть, його штрафувати не повинні. 30 метрів до паркінга. В мене, чесно, бракує слів. Треш. Друзі, черговий день і чергові ласяри. В мене навіть лосями їх не навертається язик назвати, тому що це ласяри, я нагадую. Раптом хто ще не запам'ятав, просто ось так повернемо. Паркінг, 540 паркомість, Ашана. Чому ця людина паркується на зеленій зоні, я можу припустити, але виправдати це ніяк. Наліпки, помчали. Ой, вона мішає, почекайте. А розкажіть, будь ласка. Ні, ну воно буває. Або... Ти хочеш, щоб угу. по закону так. визвані яких мінцов, пусть приїдуть і зроблять це по закону. Так я хочу, щоб ви дзвонили теж. Бо на мене менти вже, менти не реагують, розумієте? Я хочу, щоб ми жили в суспільстві небайдужих людей. Ну, це називається порча лічного імущества. Та ви що? Та, ми знаємо. Ми йому співчуваємо. А от те, що він в говно газон викатав, то як? А, слухайте, я, здається, зрозумів, дивіться. А то, що розрішення на розрішення всякого роду ваших... А те, дивіться, дайте я вгадаю хід ваших думок. Зараз, секундочку, дайте я вгадаю. Те, що він викатав говно, газон, то це, ну, наше майно. Оскільки воно наше, то воно спільне, то його можна викочувати. А те, так, що я йому... Поліцію, да і все, і розбирайтесь потім. Я буду чекати водія. Ну, так правильно. Весь день. Це правильно? Ну, поліція не має важливіших справ. А якщо буде грабіж? А якщо буде грабіж? А то, що ти ви на телі, це правильно? Ні? Так, ви чи ти? Ми на те не переходимо. Правильно, почекайте. Я на ви сказав. Ні, він на ви. Правильно. Правильно те, що ми наліпили. Ми проявили громадянську позицію. Не можна портити лічне імущество. Ми не псуємо нічого. Ну як це не псуємо? Не псуємо. Слухайте, а коли злочинець буде грабувати людину, от, і буде стояти група людей, а вони кажуть, ні, хай він грабує, ми викличемо поліцію, знайдуть. Це уголовне. Це ж не уголовне. Так і супер, воно не уголовне, тому нам нічого за це не буде. Розумієте? Ну, не праві. А де праві? А він правий? Добре, давайте з нього почнемо. Это плохо, я согласен. Но так делать нельзя. О, диви. Подивись, буква У.
Так, будь ласка. Не то, що там зверх ваш поклонник, но мої компліменти. Дякую. Мої компліменти, вони дійсно іскрені. Дякую. Вот. Ви, звісно, робите роботу, я не знаю, наскільки у вас вистачає здоров'я общатися і нервів. Хочу вам пожелати удачі. Просто в этом. Дякую, дуже приємно. Искренне. Я не на 100% вас поддерживаю, говорю как есть, ну не на все. Це чесно, це чесно. Это честно, то есть... Можна вашу точку зору? Ось, дивіться, ось паркінг, гора вільних місць. Ну, смотрите, вот я, извините, що перебиваю. Нічого. Я не на 100% вас поддерживаю в некоторых акциях, не на 100% есть. Здесь это просто на 100%, на 200%, потому что, ну, это... Це взагалі. На какую голову не надо. 100%. Там є, звісно, моменти спорні, але це, я вам говорю чесно, в глаза не пішли. Дякую, дякую. Вот. Якщо можете, ну, держитесь. Дякую, дуже приємно. Єдине, що я желаю, може бути, ви займете все-таки якийсь пост, не знаю, ну не в правительстві, але хоча б в адміністрації. Так. Вот. Щоб у вас був статус. І були повноваження. Повномочия, вот, і ви це не делали. От сердца, а делали это согласно, ну, там, законодавству. Мандату. Да, да. Все ви праві, абсолютно. Да, да. Держитесь. Гарного дня. Друзі, просто не маю слів, бракує слів. Гляньте на це, гляньте. Болото. Боже, ну я, ну от скажіть, ну це ну нормальна людина, ну це здорова людина. В 50 метрах від паркінга і за ним брати по розуму. Так хочеться по дві наліпки ліпити, чесно, дуже хочеться. Друзі, оце відзеркалення та того, що в голові в деяких наших громадян. Ось це їхнє природнє середовище, в якому їм добре жити. Розумієте? Їм добре тут жити. Дивіться, щойно приїхав на мерседесі. Бачить, нічого, ні це. Ні, я не запаркуюся. Він став двома колесами на зелену зону. Він звузив так, що вантажівка вже не проїде. Все, мені треба. Дивись, мерс приїхав. Приїхав мерс, глянь. Глянь, дивись, звузив як. Вантажівка не проїде взагалі. Дивіться, приїжджає мерс, все дивиться, тут все зайнято. Якби було вільно, він би став на зелену зону, зрозуміло, місив би болото. Думає, так, треба ж вщемитися десь. Та. Фура вже не проїде, нічого не виверне. Нічого, я двома колесами буду вимішувати зелену зону, а рештою автомобіля я ще звужу. І припер автівки, дивись, інші автівки припер. Зупинилося. Подивіться на нього, задом, здає, задом. Ви неймовірна людина, ви людина, яка живе в болоті. Поняв, друзі, розповім вам одну цікаву, як на мене, історію. Сподіваюсь, вона вам теж буде цікава. Ось зараз вам покажу будівлю. Ось ця от сіра будівля, в якій я працював 5 років на телеканалах 1+1 і 2+2. Тут багато різноманітних проєктів. І ви знаєте, на якомусь етапі я почав помічати, що люди ж паркуються на зеленій зоні, витоптують траву, викочують, поруч є паркінг. І раптом я помітив, що серед тих, хто паркується, дуже багато працівників 1+1 і 2+2. Знаєте, як я зробив? Я взяв, сфотографував всі їхні автівки. Так, всі автівки керівників там відділів і так далі, не просто там рядових. Так, і розвісив по всьому офісу, ось цьому офісу, і підписав, він, вона паркується на зеленій зоні. І ви знаєте, подіяло, вони припинили паркуватися на зеленій зоні. Але знайшовся один тоді ведучий, 1+1, дуже такий, знаєте, закушений, якому, видно, хотілося посперечатися. І він почав мені казати, це не зелена зона, це не доведено. Я кажу, окей, друже, я подав офіційний запит в управління зелених насаджень цього району, Оболонського району. І вони мені відправили офіційну відповідь, що це зелена зона. Через деякий час УЗН Оболонського району приїхало сюди, зробило тут рекультивацію, посіяло траву. І після цього... Ці люди далі в наступні роки продовжують її викочувати, цинічно викочувати. Я до чого це веду?
що я в 2015, 16, 17 роках цим займався, знаєте, просто так, за ідею. Тобто мені хотілося робити простір, де я працюю поруч зі мною, трохи кращим. І я не казав, що мені хтось щось за це має, винен, повинен і так далі, і так далі. Зараз я займаюся цим точково. І зараз запит шалений на проведення рейдів і на цей проект. Люди просять, я вже, мені важко відволікатися на інші речі. Тому тоді я не говорю, наприклад, про донати. Зараз можу сказати про донати. Але з одним уточненням. Якщо ви вірите тому, що я розповів, і якщо ви вірите цій ідеї, яку пропагує наш проект, і, зокрема, я, можете сміливо задонатити. Номери карток вказую в описі. Під відео для зручності даємо QR-коди, вибирайте, донатьте скільки хочете, скільки зручно, скільки дозволяє бажання, але дуже вас прошу, робіть це від щирого серця, якщо підтримуєте. Дякую вам велетенське, працюємо далі. Огонь! О, дякую! Будь ласка, стараємося для вас. Вам добре тут? Мені? Так. Та не дуже. Конкретно вам, ну ви ж заїхали в болото. Я завжди стаю на минуту і якби, ну, бо ніде стать і того. Ніде стать? То ви не знаєте, де стати? Ви не знаєте, де є паркінг? Ну, ближайший не знаю. Ближайший не знаєте, а подивитися, пошукати, ось Ашан, ось супермаркет. Я не місцевий. Я не місцевий, тому я паркінг шукати не буду. Запам'ятайте, якщо не місцевий, то правила дорожнього руху не діють. Тут проблема не в паркінгі, а взагалі в воспитанні общества, граждан общества. Я чоловік, який в 2014 році пішов добровольцем в АТО. Респект. Діло не в тому. Я просто бачу, що наше общество не готове до перемінам. Ми можемо все, що угодно, ми можемо захищати свою країну. Но мы с этими людьми нормальной страны не построим, к сожалению. Це сумно. Слухайте. Это очень жалко. Але все одно ми будемо боротися. Бороться надо, но бороться надо начинать вот с детского садика, прямо оттуда. А когда у нас преподаватели, вернее, воспитатели в детском садике и преподаватели в школах еще из Советского Союза, это невозможно. Они не могут донести детям те правильные идеалы, которые должны быть. Да, да. И начинать надо оттуда. К сожалению, у нас ничего не делается. Да. У меня сейчас дочка в 4 классе. Преподаватель их просто гнобит. Она не занимается воспитанием детей. Она их унижает. Еще что-то. Ну, это ужасно. И я всеми силами пытаюсь донести ей одно, а в школе доносят совершенно другое. Ну, я, извините, но просто действительно мы не с того начинаем. И это тоже нужно делать. Но начинать надо с маленьких деток. Зупинилося, а-а-а-о. Зупинилося, а-а-а-о. Зупинилося, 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 а-а-а. Друзі, от уявіть собі. Ось, ми ще коментували, що в нього там якісь новорічні ялинки і так далі. Новорічні мотиви. Ми йому наліпили, людина здерла, і знов, ви уявляєте, яке багно в нього в голові. Він просто приїздить і каже, ні, тут буде моє паркомісце, все, тут буду я паркуватися. Що там сталося? Розкажіть, будь ласка, як паркування? А що? А що? А що це? Де припаркуєшся? Де ви припаркуєтеся? Тут нема де припаркуватися. А вам відкрити секрет, де припаркуватися? Так. Да. Відкрити? Якщо ви подивитесь от за цей будинок, то там є паркінг. Де? О! Я знаю, я тут пару днів роблю, такі пару днів усі. За будинком! Безкоштовний паркінг! За будинком! Я тут взагалі приїхав на пару днів робити, я що, знаю, де тут що паркінги? Ставить машину, так, ставить, вон, дивіться. Слухайте, а якщо всі, ну, сідають справа? Я ж не ставлю на траву, я ж тут не ставлю. А це що по-вашому? Тут таке? Машини всі стоять. Це трава! Всі стоять. А, тобто дивіться, ви, коли всі викочують в багно, Я не кидаю бумажки ніде. Я бички, блін, тушу бичок, несу в руці, стаканчик з-під кофе, я несу, блін, і викидаю мусор. Це приємно. Я ніколи, блін. Збираюсь і всім підказую, щоб так не робили. Я бички ніде, навіть бичок ніде не викидаю. Вам підказати, де паркінг? Я
Я не знаю. Ось, за ось цим, ось край червоного оцей будинок, червоний край. Заїжджаєте от за цей будинок. Там паркінг на 540 паркомість. Ну, буду знати. Безкоштовний. Наступного разу запаркуйтесь, будь ласка, на парк. Я ж не візьму, я сам такий, я не люблю це. Ну, стань з машиною, що я робив? Ми вже за пару днів, ну, як би, попросили. Вообще на тренировке. А там, ну, буду знати. Я ж не спорю, я ж не кричу. А якщо всі зустрічкою їдуть, ви за ними не їдете зустрічкою? Я що, дурак? Я правильно нарушаю, та святое. Це є своє мнення, свої принципи, і я їх придержуюсь. Я не біжу куди всі. Друзі, маленьке оголошення, але воно доволі важливе, прослухайте його. Справа в тому, що вже понад рік, а може навіть більше, YouTube, він почав себе активно позиціонувати як добре, тепле, приємне, хороше. Наш проект виходить на цій платформі. Ми маємо виконувати ці правила гри. Тому YouTube, він дуже уважно став придивлятися до агресії. От різноманітна агресія, а в нас вона, на жаль, є. Ви знаєте, я і так уже максимально все це згладжую, як тільки можу, жартами, гумором і так далі, але вона все одно проскакує. Тому різноманітні суперечливі речі ми будемо просто переказувати, але не давати. І повністю агресивні речі я буду викладати на Patreon саме для наших патронів. Ну, тобто YouTube, по суті, він підштовхує до того, ну, от контент, робіть його платним, так? Це не моя забаганка, повірте мені. Я готовий це викладати, щоб показувати деяких неадекватних людей в усій красі. Але YouTube на це реагує. Дякую. Дякую, чесь тут. Тому я змушений буду це робити. Тому наголошую. В кого є бажання? Не лише контент. Уточнюю, не лише контент, а бажання просто підтримувати наш проект. Підписуйтесь на Patreon по QR-коду, переходите, там все зовсім не складно. Будете отримувати ексклюзивну інформацію від мене, тому що там є просто цікава інформація, і будете отримувати також той же контент, який YouTube не хоче у себе бачити. Такі правила гри, ми їх виконуємо. Поки я це все казав, я показав всіх своїх патронів, яким даю звання, яких я ціную, шаную і поважаю, і просто їм кажу мега-велетенське дякую, хлопці і дівчата, мої патрони. Дякую. От такісіньке. Зупинилося, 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 зупинилося. Добрий день. Добре. Та ми цікавимося, з якою метою тут не от викочуєте. Ми тут працюємо, ждемо. Працюєте. Да. Ну, зелена зона, викочуєте, вимішуєте. Зелена. Подивіться, це щебенка. Немає, не пропускають ні на одного командира. А ви не пробували на паркінг запаркуватися? Ні, ну, у нас отут робота зараз. Тобто, а дивіться, якщо робота, то паркінг має бути, ну, для всіх от прямо нема біля дверей. Ще, щоб відкрили цю дамбу. Ясно. Що ж робити? Клейте, вам же для отчета треба. Ну, так, більш-менш, але хотілося б, щоб люди думали. Я знаю. Де я їм парку... сама коло двору сажу полусадник і сама лаю це. Так коло двору садите і лаєтеся, а тут. Ну, бачу щебенка, всі стають, і я припаркувалася. Ясно. Ну то насипали щебеня такі, знаєте, винахідливі підприємці. Які навіть вирішили. Була б друге діло, а так щебінь. А як на вашу, а як на вашу думку, де отам з'явиться травичка, коли її вимішують в болото? Вже вимісили в болото. Як вона може з'явитися? Не дивилась, я перепаркую зараз. Перепаркуєтесь? Я туди. Дивіться, та, добре, перепарковуйтесь. Все. Ну, нам оборудовання просто носить погано, розумієте, із-за того. Полутьор, пилісос, удобно. Я зараз туди вам перепаркую. Добре, переїжджайте, будь ласка. Дякую вам. Друзі, це лише перша серія цієї дичини. Все автоматично, ну, не влізе, неможливо все вмістити. Тому дивимося другу, не забуваємо підписатися, лайкнути це відео, прокоментувати, я впевнений, коментарів не бракуватиме. Дзвіночок можете поставити. Я не можу, на жаль, сказати, що лосів не буде і так далі. Вони будуть, та, в наступних всіх серіях. Але я хочу закінчити це стандартною фразою. Вона буде існувати, поки існує цей проект. Не будьте, я сказав, лосями! Кілька людей не просимо.
знаю. Я знаю, вірю. Напівпорожній паркінг. Та як не паркуйтесь, і ніхто вас не буде знімати. Ми не будемо. Перший раз в житті. Там паркінг бачили? Бачили. Він безкоштовний. Взагалі круто. Все, щасливо вам. Не порушуйте, будь ласка. Ми добре. Знаємо, що ми не праві. Викочують в лайно зелену. Праві. Все, щасливо вам. Добре, щасливо.